10, від умовної найсильнішої. Вони це хотіли, обирається, точніше дається згода на призначення прем'єр-міністра згідно закону тільки в присутності президента. Ну, бачимо, що президент не мав наміру йти в український парламент, ну, чим самим він показує своє відношення до парламентаризму і до парламенту загалом. Зрештою, та навіть зараз така, можна навіть так сказати, травля, яка поширюється ними щодо того, що ну, парламент взагалі це таке щось ну, незрозуміле і непотрібне. Власне, думаємо, що це є один з ланцюжків того, що Янукович все-таки до кінця хоче узурпувати владу в державі і фактично роль парламенту в державі звести взагалі на нівець. Відповідно, вони мали план такий, що в зв'язку з тим, що президент в закордонній відрядженні, в Індії, тому він звертається до парламенту не безпосередньо, а звертається через телевізійне звернення. І, відповідно, Азаров може його зустрічати з трапу, як прем'єр-міністр. Мама моя рідна, слово таке. Мав зустрічати як прем'єр-міністр. Звичайно, що ми не могли порушити таких грубих порушень, дозволити таких грубих порушень закону, тому, відповідно, почали блокувати трибуну. Власне, зараз десь регіони намагаються там розказати, що свобода – це там такі сякі, які хочуть битися і так далі. Ми не прийшли в парламент битися. Ми прийшли в парламент творити закони, ми прийшли в парламент, щоб змінювати законодавство. І завдяки зміні того законодавства мало би змінитися дійсно і життя України. Але я ще раз підкреслюю, що якщо сам парламент не дотримується закону, якого він прийняв, то чи є сам взагалі той закон приймати. Тому, власне, ми неодноразово зверталися до головуючого, вказували йому на всі ті порушення регламенту і закликали головуючого, щоб відповідно дотримувалося все-таки цього регламенту. Ми бачили, що йде дальше голосування чужими карточками. Власне, взагалі для нас то не зрозуміло і нелогічно. Якщо в них є 250 депутатів, фактично є більшість, ну, то якщо вони не можуть своїх депутатів навчити, принаймні, тиснути на кнопки, ну, то взагалі питання на що там ті, дійсно такі депутати. Відповідно, ми були змушені вдатися до необхідних в даному випадку вже тоді силових методів. Знаєте, кажуть, якщо дитина, як мала дитина, вона їй говориш, вона не слухає раз, не слухає другий раз, ну, звичайно, батько мусить дати ляпаса, щоб дитина нарешті зрозуміла, що вона робить щось неправильно. Власне, ми змушені були це зробити. Ми сподіваємося, що надальше, ну і зрештою, це дало свій результат, тому що вже на наступний день регіони все-таки самі почали контролювати своїх депутатів, щоб вони ніде не ходили під час голосувань, щоб вони все-таки голосували самі. Навіть таке було зафіксовано, що там один депутат каже, слухай, там, я піду перекурю, ти тут проголосуєш за мене. Той каже, ні-ні, каже, ти сиди, сам голосуй, ти бачиш, що вони роблять. Тобто, це говорить про що? Про те, що якщо займати принципову позицію, від неї не відходити, то все одно інша сторона, не дивлячись на те, що вона є чисельно переважаюча, у нас 37-210, вона змушена поступатися. Тим паче, що якщо це відбувається фактично постійно в прямому ефірі. Так само це стосується української мови. Після того, коли ми почали засвистувати, вимагати, щоб виступаючи російською мовою все-таки перейшли на державну мову, то більшість виступаючих все-таки переходили на державну мову. І навіть зрештою Рибак після свого обрання, коли він хотів починати вести сесію російською мовою, то після нашого зауваження він все-таки перейшов на українську мову. Звичайно, ми розуміємо, що цей процес ми змушені будемо продовжувати, але ми все-таки будемо наполегливо стояти на тому, що в парламенті українською має звучати державна українська мова. Ну, зрештою, Ірина Фаріон
зголосилася на те, щоб допомогти Миколі Яновичу також підтягнути свою українську мову. Микола Янович на це погодився. Він візьме в неї уроки для того, щоб все-таки проголосувати. Ні, я думаю, що там Фаріон... Ми перший же день все-таки виконали, то також про що говорили перед виборами, ми знесли ту ворожу напроти Маріїнського палацу. Чого той саме сегмент біля Маріїнського палацу? Тому що фактично тепер площа є цільною. Там та ворожа, що попри дерева, ну, то вона не впливала по суті на ситуацію. Була спроба з боку, незрозуміло звідки взявся спецпідрозділ «Беркут», незрозуміло чому почали блокувати двері Верховної Ради, незрозуміло чому почали не пускати Верховну Раду ні журналістів, ні депутатів. Зрозуміло, що ми змушені були відкрити двері. Після того на запитання, хто покликав «Беркут», ну, ми відповіді не отримали. Так само, як ніхто дотепер не може отримувати відповіді, звідки той паркан, ми в країні якісь чудес живемо. Паркан сам собі виріс, от вчора знову той паркан виріс. Ну, ось, тому завтра знову будемо мати свіжу роботу. Ось, ну, але ми є послідовними, тому, власне, ми будемо ту роботу продовжувати до тих пір, поки вони нарешті не зрозуміють і не зупиняться. Безперечно, що в нас, на превеликий жаль, є не така велика кількість в парламенті, але якщо буде необхідно, то ми показали, що ми можемо все-таки відкрити двері в парламент для того, щоб туди зайшли прості люди і самі спиталися депутатів, чому вони так голосують. Тих варіантів, які були раніше, що регіони просто глумилися з опозиції, ми їх більше не допустимо. Зрештою, позиція «Свободи», вона десь надихнула наших партнерів з Батьківщини, тому що також частина представників Батьківщини почала підтримувати нас в наших діях, бо дійсно раніше там просто викидали. Ну, зараз разом є краще. На наступний день і удар був змушений все-таки давати реакцію, що дуже тішить, що в принципі ці два дні показали, що всі три політичні сили, і «Свобода», і «Батьківщина», і «Удар» працювали дуже злагоджено. Ми однаково голосували по всіх спільних рішеннях, тобто ми не голосували, ну, зокрема, «Свобода» принципово не голосувала. Тобто голосувала проти Азарова, голосувала проти Рибака і голосувала проти Калєтніка. Не просто утримувалися, ми все-таки голосували проти, ми засвідчували свою позицію. І далі це будемо продовжувати робити. Ми сподіваємося все-таки, що партія регіонів зрозуміє, що такі методи, які вони застосовували раніше, більше все-таки не пройдуть. Якщо вони будуть не розуміти, ми їм будемо про то нагадувати. Але ми б все-таки хотіли, щоб вони це зрозуміли, і щоб ми все-таки парламент перейшов до законотворчої роботи. Тим паче, що за цей тиждень будуть сформовані вже комітети Верховної Ради. І фактично з нового року парламент вже буде повністю сформовані, всі служби, так би мовити. Парламент зможе приступити до законотворчої діяльності. Ми, власне, би цього дуже хотіли. У нас є вже давно напрацьований цілий ряд законів першочергових. Зрештою, ми всі їх знаємо, вони всі є на поверхні. Єдине, що наголошую, що при тому, коли парламент сам не виконує закон, який він прийняв, ніколи простий громадянин не буде дотримуватися закону. Це є основоположне, і ми від цього не відступимося. Дякую, я так коротко вступ зробив. Я би дуже з радістю відповів на запитання. Можна, Михайло, питання стосується того, що про масову переходу наших мажоритарників до провладної більшості. Чи плануєте ви підказати їм, поставити на вид, що населення Хмельниччини не голосувало за партію «Свободи», за партію регіонів, яку вони вплилися? І яка перспектива все-таки не просто злагодженої роботи, а формування чіткої опозиції в парламенті на базі трьох опозиційних сил? По першому питанню, в принципі, чудо не відбулося. Чудес взагалі не буває, всяке чудо є добре сплановане.
Ми говорили ще на початку виборчої кампанії, що всі самовисуванці, всі ті гречкосії, це ніхто, як фактично замасковані регіонали. Ну і так воно і вийшло. Просто-напросто партія регіонів, ви правильно сказали, розуміючи, що на Хмельниччині за представників партії регіонів будуть голосувати вкрай погано, вдалася до такого кроку, вони спеціально, до речі, і законодавство під це, як то кажуть, підігнали, вибачте, може, за таке некоректне слово, але ну так і є. Тобто вони дозволили висувати кандидатів не тільки партіям, але й самовисуванцям. Хоча, от, власне, ми зараз бачимо наслідок того. Тому що коли йшли табалові від Батьківщини, і вони почали десь, ну, скажімо так, дрейфувати, ну, то, відповідно, є Батьківщина, є опозиція, яка їх, відповідно, як то кажуть, ставить на місце. Але коли йшли самовисуванці, ну, хто на них, як, до кого на них апелювати? До кого апелювати на те, що Бондар, який їздив по всьому округу і розказував, який він опозиціонер, як він любить опозицію, як він буде з нею дружити, в перший же день став членом фракції партії регіонів. До кого апелювати щодо буряка позиції, щодо інших, то ми про це говорили зразу. Іншого і не могло бути. Просто є проблема в тому, що черговий раз народ просто-напросто обманули. Щодо перспектив, я сподіваюся на те, що така злагоджена робота, яка була перших два дні, вона далі збережеться. Зрештою, те, в який спосіб ми не допустили участі Табалових у роботі Верховної Ради, я думаю, що воно також десь повпливало на навіть на рівні підсвідомості, на депутатів, які, можливо, десь собі там щось планували щодо дрейфування. Я думаю, що це був достатньо добрий урок. Ми показали нашим партнерам, що з такими людьми треба робити. Я думаю, що ці наші превентивні заходи, ну, дійсно були превентивними для інших, хто би хотів все-таки зрадити виборців. Бо це є, перш за все, зрада виборців. Якщо люди голосували за, віддали свій голос за ту політичну партію, і ти є в ній, ти від неї йшов, ми не віддавали голос за тебе, ми віддавали голос за партію. Якщо ти з чимось не погоджуєшся, зрештою, всі зрозуміли, що все-таки настав час прийняти імперативний мандат, якщо, що суть його, якщо людина не погоджується, вона виходить з партії, але кладе мандат свій на стіл, йде в іншу партію і починає свій кар'єрний ріст заново. Тоді все буде дійсно по справедливості, і тоді люди будуть знати, що якщо вони голос свій віддали за цю партію, якщо вони обрали 37 депутатів, то їх буде 37. Якщо вони обрали 237, то їх буде 237, а їх не стане там через якийсь час 210 чи 215. Дякую. Можна продовжити вопрос? А як конкретно проголосували по кандидатурі Азарова і по заданню фракції господа, такі як Лукашук і такі як Лабазюк? Лукашук голосував проти. Ні, що тут треба розділити, що до фракції Лукашук вступив фракцію Батьківщини. Я маю на увазі, за фракцію комуністів голосували. А, не було голосування, за це не голосувалося. Єфремов вийшов і голосив, що є такі фракції. Це питання не голосувалося. А по Азарову? І не голосується. А по Азарову? По Азарову Лукашук голосував так, як і вся опозиція, проти. Лабазюк голосував за. Пане, дуже тема імперативного мандату, чи будете ви ініціювати подібний законопроект, то ви або Свобода, або опозиція, щоб такий законопроект з'явився в Верховній Раді. І питання про те, що вести сесію виключно державною мовою, є заява Олени Бондаренко, яка сказала, що після тих заяв Свободи, зокрема після вашої заяви, що будете стимулювати їх перейти на державну мову в час сесії. Вони принципово відмовляються переходити тепер говорити. Вона сказала, що не говорила двома мовами, тепер будуть принципово російською розмовляти. Які будуть дії Свободи? Щодо імперативного мандату, безперечно, ми про це говорили всю виборчу кампанію, і ми однозначно будемо законопроект про імперативний мандат вносити в Верховну Раду. Тому що ну, по-іншому не може бути, так і в всьому світі. В цьому світі є, ну, ще є, розумієте як, в світі є ще традиції парламентарів.
нас тих традицій немає. В світі навіть і без закону про імперативний мандат ніхто собі навіть придумати не може, що якщо він в Америці, наприклад, якщо він йшов від республіканської партії, то він перейшов демократично. Хтось таке колись бачив? Не бачив. Черчилль три рази міняв партію, але більше ніхто. Ну, Черчилль – це є Черчилль. Він патріотом лишається за будь-якої партії. Черчилль, ну, таких людей, як Черчилль, у світі, ну, на жаль, не так багато. Але ніде в світі, тобто там є традиція, що ти є такий, то ти є такий. У нас, в зв'язку з тим, що у нас традиції парламентаризму ще не розвинуті, і в нас, на жаль, трошки інші традиції зараз, от партія регіонів якраз інші традиції вводить. Можна байдуже, вибачте, закон як дійшло, куди повернеш, туди вийшло. У них зараз така традиція. Тому у нас має бути чіткий закон і чітка відповідальність. І також ми будемо ініціювати, якщо стосується голосування іншими карточками, ми все-таки будемо добиватися, щоб був прийнятий закон про кримінальну відповідальність за голосування карточкою іншого депутата. Тому що, ну, це взагалі, це як... Я навіть не знаю, з чим це порівняти. Це все одно, що вкрасти паспорт і піти, щоб взяти кредит на людину. Це таке саме. Ось, щодо мови. Звичайно, ми, я говорив, ми не зачаровуємося тим, що регіони вже відповідно відступилися. Ми розуміємо, що вони працюють на Росію, на руський мір. Звичайно, що вони будуть продовжувати свої дії, ну, а ми, звичайно, будемо продовжувати їм опонувати. Методи, ну, якщо я всі методи наперед розкажу, то буде не цікаво. Різними методами. До речі, в присязі народного депутата написано, що народний депутат має всіма методами запобігати порушення законності. Усіма. Ви на початку свою промову говорили, що там декого, ну, табали попросили, да, піти з сесійної зали. Як ви вважаєте, наскільки зараз от це явище попросили буде таким поширеним в Верховній Раді? Тому що що не сесія на минулому тижні, що ми бачили, завжди хтось когось просив і... Ні, просили тільки раз, тільки табали попросили. Я маю на увазі, просили в лапках, але там просили там не голосувати, ще щось просили, да, там. Тобто бійки, ну це вже зараз як серіал який, да, з Верховної Ради дивиться, це, ну, такий цікавий, веселий серіал, в якому, от, до прикладу, зараз всі дивуються, от, можливо, ви знаєте, ви там більше спілкуєтесь, коли вже в цьому серіалі візьме участь сам Віталій Кличко, да, бо щось його там не дуже видно. Ось. Ну, що до Кличка... І як часто, от, ваш прогноз, як часто от, такі попросили, і серіали, і так далі будуть Щодо Табалу. Посили тільки табали вийти з залу, вони їх дійсно просили. Вони самі не хотіли, але ми їм трошки допомогли, показали на двері. Ось, якщо більше не буде тушок, то більше нікого і просити не будемо. Щодо іншого, щодо блокування трибуни. Ну, звичайно, що якщо регіони далі, вибачте, будуть в наглу порушувати закон, зважаючи на те, що у нас, якби у нас було 237, а не 37, то, звичайно, взагалі до питання було. Закон би дотримувався, все було чітко і завжди. Але якщо регіонали далі будуть, вибачте, в наглу порушувати закон, ну то звичайно, ми, а в нас іншого варіанту немає. Ми б якраз хотіли, і думаємо, що в них також нарешті вони дійдуть до цього своїм розумом, що треба все-таки, ну, не сміхуватися перед всім світом. А сідати, тим паче, що це вони цей закон приймали. Не ми приймали, навіть ми тоді ще не були парламентською партією. Вони прийняли закон, і вони ж його просто, вибачте, нагло порушують. Це такі прикрасті. Сама свиня міг рве і сама кричить. Ігорю Михайловичу кажуть, що... Щодо Кличка. Ну, взагалі, як на мене, якщо би Кличко тільки підійшов до трибуни, звичайно, що перегинали, зразу від тої трибуни відійшли. Протистояння навіть би не було. Тому що, ну, з огляду на те, на його, навіть не на те, що на його фізичні дані, а на те, що дійсно він є, ну, дуже відома особа, чемпіон світу, його поважають. Якщо б він стільки підійшов, я переконаний, якщо б отак підійшли до тої стінки Тягнибок, Кличко, і Яценюк просто підійшли, ну, то регіони б самі відійшли. То чому й досі не підійшов? Ну, це його треба питатися.
Це його треба питатися, розумієте? Я не знаю, чому така позиція Кличка і чому така позиція фракції Кличка. Так, вони голосують поки що так, як вся опозиція, злагоджено. Але чому вони не брали участі у цьому, ну, є питання. Говорять, що крім братів Топалових є ще 6 тушек, на які поки не обратили увагу. Може, звісно, хто ще хоче зустріти? Їх немає. Їх немає, розумієте, були в пресі там різні там, якби, припущення, що той може гіпотетично, той може, той може, той може. Але, власне, я думаю, що наші дії щодо Табалових, вони і тих людей також призупинили. Я не знаю, якщо будуть такі наступні дії, ну ми зрештою ми показали нашим партнерам, що треба робити, що воно дійсно не діє. Якщо будуть такі дії, ми будемо відповідно адекватно реагувати. Але також наші партнери також мали почати реагувати. Так, так. Пісня Галичина, по-перше, дуже приємно бачити значок депутатський на Маласкані, звірю, надію, любові. Очікуємо від вас того, що ви і ми всі хотіли. Ну, це так, запитання. Ви були вже після першого парламентського засідання, ви були вже в Силові і в Нетішині. В Силові я буду сьогодні. Сьогодні. В Нетішині. Ви партія ідеологічна. Що цікавило ваших от на зустрічах виборців? Ідеологія чи соціальні питання? Свобода? Насправді людей цікавило все. Наприклад? Їх цікавило і ідеологічне. Їх цікавило також, люди дійсно хочуть, щоб нарешті парламент працював. Щоб не було порушення закону. Люди дійсно хочуть, навіть російськомовні, хочуть, щоб в парламенті лунала українська мова. Тому що вони би також з телевізора вони б вчилися, вони б мали кращу практику. Вони дійсно хочуть, щоб не було того кнопкодавства, мається на увазі, щоб не голосували за інших. Вони просто-напросто хочуть, щоб дійсно вони могли пишатися своїм парламентом, а не, вибачте, вкладатися його. Щодо соціальних, звичайно, піднімалися всі питання, починаючи від відміни податкового кодексу, відміни пенсійної реформи. Щодо Нетішина, то звичайно, що в Нетішині гостро стояло питання зміни до закону про дозвіл на будову 3-го, 4-го енергоблоку, тобто розширення соціальних гарантій для мешканців Нетішина. Дуже гостро стояло питання про зміни до закону про самоврядування. Зміни до бюджетного кодексу, що стосується формування місцевих бюджетів. Ви знаєте, яка ситуація зараз з місцевими бюджетами, що забирають все, залишають 25% податку на доходи фізичних осіб. Звичайно, що тоді, який би там міський голова не був, він, ну, на жаль, багато зробити не може. Тобто ці всі питання, звичайно, питання охорони здоров'я, тобто людей цікавили всі питання. Зрештою, ми є відповідаємо і за соціальне, і за національне, то, власне, люди і тим, і другим цікавилися. Також цікавилися, чому не чистяться дороги, чому Азаров ще не написав заяву про відставку у зв'язку з таким станом в державі катастрофічним. Де ділися автодори, де ділося все, де ділися гроші, які були виділені. Чому зима знову в грудні прийшла несподівано? Іван Павлович, чи порушило це питання з приводу, все-таки, яким чином обрання мера? Тому що питання це зависло вже... Звичайно, звичайно, питання порушувалося. Які механізми ви бачите вирішення цього питання? Ну, я думаю, що Верховна Рада має найшвидшим часом все-таки підштовхнути. Що фактично узурпування влади відбувається сьогодні? Оголосити, звичайно. Звичайно, тому що люди не голосували за виконуючого, тимчасово виконуючого обов'язки першого заступника, який зараз представляє партію регіонів. Ось, людей виникали також запитання, чому керівництво атомної, яке є членами партії регіонів, депутатом обласної ради від партії регіонів, і керівництво міста, виконавчої гілки влади, також яке є партії регіонів, чому вони не можуть узгодити нам такі елементарні питання, щоб атомна виділила техніку для очистки снігу. Ну, я також запитався, ну, чому так? Чому два регіонали не можуть між собою вирішити таке важливе для міста питання? Ну, очевидно, що люди на виборах зроблять відповідні висновки і не будуть за них більше голосувати. Хоча, зрештою, за Скакунами і так не голосували. Тут ви правильно говорите, тут ситуація така сама, як і в Києві. Фактично йде узурпація влади, взагалі порушення принципу того, що міський голова має вибиратися. Звичайно, що ми будемо вимагати, щоб якнайшвидше Верховна Рада розглянула питання тільки виборів мера міського голови Києва,
але також і міського голови Тішина. Ігорю Михайловичу, і все-таки є надія, що ця Верховна Рада, ця каденція буде дієздатною? Надія є, зрештою, ці два дні показали, що все одно Верховна Рада стала іншою. Якісно іншою. Всі зрозуміли, що так, як було, то тепер далі не може. Навіть регіони після, вже в другий день після чергової потасовки, не самі говорили, ну, все, ми все зрозуміли, далі так не буде, треба думати, як все-таки починати працювати. Тому що ми показали свою принциповість, що далі так не буде. Зрештою, дійсно, далі так не буде, тому що у нас скільки невирішених соціально-економічних проблем, зрештою, взагалі, криза суцільна, і це не пов'язано з світовою кризою. Ну, також і світовою, але перш за все є криза всередині держави. І якщо парламент не запрацює, то, звичайно, криза буде тільки повертатися. Бо тільки на підставі прийнятих добрих законів можна ту кризу розвивати. Буду час запитання до мене. Сподівання на швидші зустрічі. Зустрічі ми будемо систематично зустрічатися. Побачимо, як у вівторок у нас пленарне засідання. Планується нібито, що воно вже нарешті буде робоче, нормальне, спокійне, ну, але побачимо. А це почнеться з огорожі. Прошу? Почнеться з огорожі. Ні, ну, огорожа... Через перелаз, через ту огорожу ходити. Огорожа, знаєте, огорожа не стосується там роботи в сусідній залі. Ну, я переконаний, що регіонали не будуть там захищати від нас огорожу. Около парламентської діяльності. Так, це навколо парламентської діяльності. Ходить. Але ми принципові, ми все-таки того свого доб'ємо. Якщо немає до мене запитання, я вам всім щиро вдячний. І ми дуже вдячні. Я вас...